Так, продовжуємо далі. Це, напевно, вже у нас буде фінал Dead Space 2. Бо там так все, наскільки я пам'ятаю, йшло до того. Скільки пам'ятаю, все йшло до того. Так. Сейв є. Щоб в магазин сходити. Скупитися. Такс. Патрони мені ще потрібні. Скупився я три модуля стазіса, а тут є де його поставити, а он є. Кажу стазіса 30. Шкоду ми збільшили. Що я ще можу тут збільшити? 4. Тут не дуже я можу щось збільшити. Лазерний пістолет. Аж 3 штуки прийдеться на нього тратити. Давай ліпше на гвинтівку потрачу. А, ще один є. Б'ємо так от і все. І на тому все. Так. Ще раз іду сейвлюся. Щоб потім не перепроходити по 150 разів. Бо, я так думаю, це вже дуже близько у нас фіналу. Що це було? Стоп. Так я ж тут був. Засейвився. Ага, то сюди. Тут є. Так, не глюч, будь ласка. Зависло. Ой, блін. Нічого не зробиш з тим слабким комп'ютером. Айзек, сюди. Думаю, механіка зажирали до того, як він успів починити цю штуку. Строс погиб, Елі. Ну? По этому поводу я плакать не буду. А что дальше? Стресс был нужен тебе, чтобы уничтожить обелиск. Стросс не привел бы нас к обелиску. Он убегал от своих грехов. Ну а ты? Я убегать уже не буду. Я знаю, что надо делать. Ты очень кстати обнаружил этот здоровенный бур. Попробуй забраться в кабину і завести эту штуку. А я поищу вторую батарею. Яка далі гра? Яка далі гра? Не знаю, напевно, Dying Light буду проходити, щось мені хочеться. Знову побігати проти зомбі. Так, щось воно дуже проглючує сьогодні. Куди мені? Ах, ти дивися, що там є. Не розумію, чому воно мені сюди маякує. Я розумію, що мені тут треба зробити. Алло. Маякує мені чогось сюди. Так, ну явно не сюди.
А, ще одне говно тут є. Так. Кредити забираємо. Тут що таке? Відкрито. Оп. Берем. Берем. По-любому. Как там у тебя дела? Ну, пока никак. Ясно. По-любому далі цей легко знайти плату, але треба, блядь, 1000 зомбі перебити. Так куди мені йти? Ясно. Поїхали. Такс. Сюди. В пістолеті в мене щось панти всього є. Сюди. А, воно тут сидить в тому екскаваторі. Диви, виліз тут один. А, ще один повзем. Успокойся, братішка. Так, з тебе щось добре є? Якесь говно. Так, сходь кредити за. Такс. Щось нажав. Отлично. Кажется, мне удалось запитать систему во входе. Щось знайшов. Слава Богу. Ага. Так, повертаємося назад. Лежати. Аптечка. Цю штуку хотів би з нею побігати. Там вона, по-моєму, міни дає, ну але то таке. Якщо на пробіл нажати Б вниз. Система не розпознає нову плату. Думаю, я смогу з цим справитися. Похоже, прийдеться справлятися мені. Що? Я тебе не слышу. А, ні, нічого, нічого. Давай ще раз. Є. Ну тут не важкий взлом був. Є, я запустила його. Ну... З другої сторони є ліфт. Я розвернусь, щоб ти мог забратися. Ззаду. Диви, падло, ззаду напало на мене. Я вас буду вручну гасити. Тупо загашу.
всіх. Диви, як вони гасяться. Диви, біжать і біжать. Куди мені взагалі треба цей? Ох, як відлетіла голова. Так, забираємо. Вилітають і вилітають. Що ж воно мені, куди воно мені показує? Не розумію. Сюди чи що? Ну ясно, коротше. Зараз, походу, прийдеться приходити знову ту всю фігню. Щось я не в'їхав, куди мені треба йти. Система не розпознає нову плату. Думаю, я змогу з цим справитися. Ну давай, попробуй. Що? Я тебе не слышу. А, ні, нічого, нічого. Бляха. Перший раз так файно пішло, блін. Давай ще раз будем. Ну це провал. Блядь. Кожен раз воно міняє ці, то так накаляє, просто жестя. Йоперний твій театр, блядь. Зараз ще оцю фігню проходити 2 роки. Хер я встигну. Не встиг. А, може, з другої сторони цього. Ну, давай подивимося, що воно буде. Ті маленькі гавнюки зараз, а вон. Ха-ха, попав під цю херню, блін. Ви вже тут, блін. Фу, вон, розібрався. Тільки я чую, що зараз тут будуть вискакувати всіх, кому не лінь. Епічний костюм просто. Так, тут в рукопашні треба. Тут треба в рукопашні. Ти диви, блін, без голови і далі ригає мене. Падла. Без голови і далі на мене плює. То ти мене так мотивуєш, так? Я зрозумів, що зараз до мене будуть в гості прискакувати. Якщо тут така проба, скільки ж їх наверху?
Ох ти, диви, яка штука, блін. Я тебе прошу, не підглючуй, будь ласка. У нас впереди ще багато цієї дряні. Та я поняв, дякую. Я просто, блин. Рукопашно. Так, поки що аптечки не юзаєш. Як тобі сказати, м'яко кажучи, в порядку, падло. Блять, як ви мене замахали. Я вже, блін, аптечки використався. Ох, блін, аптечку притягнув. Жесть просто. Просто епічно, що тут робиться. Походу, ми вже десь близько до фінішу. Ей, стой, стой! Эта штука похожа на одну из опор правительственного сектора. И как нам попасть туда? Легко. У нас же есть огромный бур, забыл? А ты не забыла, что я еду на этой штуке снаружи? Элли! Тут, походу, всі з розуму зійшли. Що той трос прибацаний, що наша це, блін, подруга. Это слово. Вы ведь пробили, верно? Это точно правительственный сектор. И готова поспорить, твой обелиск где-то за теми огромными дверями. Надо спешить. Эти твари очень скоро полезут через пробитую нами дыру. Тут где-то должен быть лифт или что-то подобное, соединяющие этажи. Попробую пробиться к тебе. Я так думаю, что уже финал, а это же далеко, напомню, финал. Так, знову обов'язково треба підсейвитися. Так. Підсейвилися. Тепер можна рухатися далі. Айзек, тут штурмовик. Що? Он зламан? Кажеться, ні. Айзек, ти мене слышиш? Ми обов'язково виберемося відсюди живими. Один із нас. Тебе слишком опасно тут оставаться. Що ти там бубниш?
Просто тащи сюда свою задницу. Я начинаю проверку. Да я бежу. Тільки я щось не зрозумів, а куди мені тут? Назад? Ах ти. Так, забрав, добре. Назад мені показує. Я, значить, пропустив двері. Давай, вертаємося. Питання включено. Рятуйся, Еліс. Это твой шанс, Элли. Вот тот уже. Чи Элли? Не работает. Но связь есть. Тебя обязательно спасут. Ты ублюдок. Я очень хочу тебя спасти. Я не смог помочь Николь. Но могу помочь тебе, Элли. Давай, Элли, прощавай. А я дальше тут буду. Пока. Займатися брудною роботою. Епічний такий от момент. Тепер ти готов поговорити? Знов ті видіння довбані. Отпустити тебе теж? Я не можу, Ніколь. Я не хочу тебе отпускати. Произошло многое, чого ми не хотіли. Айзек. Не уверен, Айзек, что это хорошая идея. Айзек, пожалуйста. Сделай нас целым. Не могу. Такс. Черт, исчез указатель. Что теперь? Не знаю, какие высшие силы охраняют тебя, Кларк. Они не всесильны. У меня 200 человек вооруженной охраны. Все входы перекрыты. Лысый, я тебя достану. Сунуться. Далеко не уйдешь. А я попробую, пес. Тільки чекай, нікуди не тікай. Так що мені? У мене один узел. І в мене є цей бойовий костюм. Ого, 40 тисяч. Блін, треба було гроші зберігати, а в мене вже нема тих грошей. Ну ладно. Сверхточний, блін, приціл. Супер. Тільки я буду вже виходити з того, що я маю, як то кажуть. А мені треба що? Патрики. Рюкзак повний. Блін, значить треба щось продати. Що це таке? Алмазний по... Так, то продаємо. Це що таке? Плазмена енергія. Це що? Лазерний магазин. Для лазерного пістолета. Ну окей, добре. Так, ці от штуки, я ними фактично не користувався. Їх нафіг продам. Контактні міни. Контактні міни продам, я теж ними не користувався. 38, блін, не вистачає мені. Щоб костюмчик купити. Ну ладно. Буду без костюмчика. Костюм інженера. Мене, в принципі, мій костюм влаштовує, так. Аптечки ще б купив. Thank you.
Ладно. В принципі, все. Думаю, мені хватить. Зберігаємося. Як то кажуть, закінчуємо незакінчені справи. Поїхали. Тихо-тихо, Айзек, спокуха. До побачення. Блять, ти чим плюєшся, говно? На, я тобі кабіну зніс, блін. Йопте. Що за говно він плюється? Так, тут в нього нічого немає. Я вже взяв хернюшку, давай. Тікай, Айзек, бо щось тут обляється. Тихо, тікай. Блядь, не втік. Да, яка ж це шляпа, блін. Така, блін, шляпа просто, вообще. Сама геморройна херня. Чесно, блін. Просто мозгові носящі. Так їх не люблю, цих. Мене щось, блін, в мене дуже худо по патронах. Вроді би стільки є. Стазис, не стазис. Аптечка. Диви. Так, я не бачу, куди мені йти. Ну, якщо я звідти прийшов, значить мені кудись треба. Може сюди? Забираємо все, що можна забирати. Короче, не показує мене поломаний навігатор. Це що таке? Блін, на останній мілісекунді. Просто на останній мілісекунді. Пішли нахер, я в туалеті сховаюся. Диви, як мене там загасили, блін, мені аж зле стало. Так. А що воно? Якийсь тунель, коротше, я проник. Може якраз вдасться їх обійти.
Ага, я все-таки їх обійшов, блін. Стазіс. Стазіс мені не потрібний наразі. Так, десь кудись іду. Сам не знаю куди. Шо, лисий, страшно? Та ти ж такий герой, лисий. А, тут же відкрито, а сейв працює? Працює, хорош. Сейв працює. Так, зберігаємося. Короче, ясно. Всюди буде темно, як не знати де. Яка хороша штука. О, який місце. Так, Айзек, Айзек, спокійно. Так. По-моєму, тут зачищено. Рухаємося далі. Їх тут всіх пожерли. Ну, а що хотіли? Айзек, куди ти йдеш? Я? Я йду лисого хрена завалити. А то він мені там... Вот, мене... Та коротше, що ти хочеш в мене, блін? Вчепилася до мене тут. А я тут іду, в мене з лисим питання не вирішені. От охоронець, блядь. Диви, може якось так треба взяти ось. Все. Тупо заюзав труп. Вже біжить. Вже сюди біжить, блядь. Говно, де воно ділося? Опс. Аптечка, аптечку забираємо.
Так, є сейв. Добре, що сейви є так часто. Так, поїхали, Айзек. Короче, мутанти якісь жруть людей, в них залазять. Не ти втікло, чому? Ти що, блин? Я тебе загашу вручну. На крису так нападати хоче. Мужик, давай. Я вас всіх не загашу. Ви тут жере мене, блін. На тобі, блін. Вже працює у мене цей. Так, і що куди? Куди що? Так, повідкриваю, може тут якісь ніщики є. Так, о, верстак є. Не буду я використовувати силовий вузол. Аж два у мене є очка, так. Ну що, у мене костюм повний, стазіс модуль. А що таке ПЗК? Перезарядка. Давай перезарядку зроблю. Такс. Такс, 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 такс. Там закрито, напевно, сюди. Чи я звідси прийшов? Ти йопта, я звідси прийшов. Я звідси прийшов, такс. Значить, нам сюди. Ой, зараз будуть. О, ці от штрихи, блін. Не знаю, на що я то витягнув. То вже по привичці. По звичці, точніше. Диви, диви, так, тут у нас група з трьох чоловік, ну давайте. Диви, диви, як вони там байтять, байтять мене. Давай, я чекаю, один з другим. Мінус. Ты чё? Гомункул долбаный. Походу, він не один. Я тебе бачу.
Открой шейки с харкатун. Захаркалы, блин. Ой, не, ну це класна штука. Це... Блять, міна, треба чекати. Це, блін, взагалі топчик. Це що таке? Батарея різака. Та вона мені нафіг не потрібна. А що я так помалу ходжу, не розумію. Питання, нафіг я то витягну? Ясно, я вже тепер знаю, нафіг я то витягну. Чекай, що воно? Чому я так... Чому я бігти не можу? Так, тут є сейф. Це вже добре. Я все забуваю. Так, зберігаємося. Погнали далі. О, нарешті. Так, з глюки починаються. Що це? У мене в голові щось не так. Ми приближаємося, Айзек. Абіліс знає, що ти тут. Зато я не знаю, що робити. Прийде час, і ти все узнаєш. Айзек, валити їх всіх треба. Що тут можна думати? Так, походу тут мене вже чекають. Мене вже походу тут чекають. А, я... Блядь, мінус кинув. Треба тікати. Диви, повзають тут. Діти мені... Всяка фігня. Ой, блін, ну це... Шо, хто? Да, блін. А як то? А, ну напевно треба використовувати стазіс. Інакше я не знаю як. А інакше отак буде. Ну нічого, зараз будемо пробувати проходити цю фігню. Думаю, треба буде пару раз, щоб зрозуміти, що до чого. Якось би тих вод, блін, позабирати, а то вони... Якщо... Блять, що ви всі харкаєте? Ви всі харкає, блюється зараза. Похоже, прийдеться бігати між цими лазерами, щоб попасти на ту сторону. Буде весело. Ну тут зразу дається старт. Тут зразу дається стазіс. Я поняв для чого ми. А чого я не можу? Так, можна забрати патрончики? Я забрав. Кредити забираю.
працює, ти бачиш? Воно не працює. Ну, зрозуміло. Чи то, може, я не на то направив, ну, але... Не працює. Так, щоб те говно не встало, блін. Тихо, Айзек, не спіши. Похоже, придется бегать между этими лазерами, чтобы попасть на ту сторону. Будет весело. Не працює что-то воно. Мінус голова, ёпте. Перед тим був тут стазіс, а тут перший силовий вузол. Ну ладно, хер з ним. Появилися ви. Так, тут щось є цікаве, корисне. Оп. Є, забираємо. Забираємо. Собаки, диви, стадом. Ви чо? Ви чо, пси? Напевно, щось потрібно включити.